З нагоди власного дня народження Касабіан готують подарунок для шанувальників. Рокери вирішили вшанувати місто, де вони заснували гурт та відіграли там найбільше домашнє шоу у своїй історії. Відбудеться виступ на честь 10-річчя колективу в Лестерському парку. Приблизна кількість глядачів сягне 35 тисяч. Масштабний опен-ейр призначений на 21 червня 2014 року. Спочатку Касабіан планували дати аж два концерти, проте церква, розташована неподалік, висловила протест. Рокери поставилися до цього з розумінням і повагою, тож відмінили другу дату. Багато хто в місті не дуже прихильно ставиться до приїзду рок-команди. Утім, музиканти запевняють, що концерт вразить людей. Особливо це стосується підлітків. Тим часом гурт готується до запису нового альбому. За словами рокерів, їм нарешті пощастило знайти саунд, який вони завжди шукали.